Продовжуємо випуск. У Миколаєві запрацювала міжгалузева рада підприємців. 2 вересня провели круглий стіл за участю як самих бізнесменів, так і керівництва міста. Засідання планувалося урочистим, адже припало саме на професійне свято підприємців. Однак без ложки дьогтю у бочці меду не обійшлося. До новоствореної міжгалузевої ради на сьогодні увійшло 15 членів. Кожен – представник окремої галузевої ради, починаючи від реклами та закінчуючи ритуальними послугами. Передумовою створення міжгалузевої ради підприємців, підкреслила один з головних її ініціаторів Олена Герасимчук, стала необхідність налагодити співпрацю між середнім та малим бізнесом і владою і зробити місто привабливішим для інвесторів та туристів. Нам хочеться, щоб наше місто любили так, як ми його любимо, щоб люди завжди сюди хотіли їхати. А чим більше до нас приїздить гостей, тим що, тим більше краще розвивається бізнес. І ми прийняли рішення. Давайте об'єднаємося. Об'єднаємося не для того, щоб вирішувати тільки проблемні питання, а давайте об'єднаємося для того, щоб спільними зусиллями за одним столом почати вирішувати питання, які будуть сприяти розвитку бізнесу, сприяти розвитку міста Миколаєва. Шлях створення міжгалузевої ради, наголосила Олена Герасимчук, був нелегким. Однак новостворений орган матиме небагато повноважень в роботі міськради. Не настільки оптимістичним був очільник тої самої ради Олександр Сенкевич. Мер міста зауважив, готовий зустрічатися з бізнесменами, але тільки з приводу конкретних пропозицій працювати виключно у правовому полі. Міська влада – це не служба по вдосконаленню бізнесу. Розумієте? Ми не будемо вчити вас, як краще заробляти. Але якщо є розуміння того, що торгівля, наприклад, м'ясними виробами повинна здійснюватися згідно санітарно-епідеміологічних норм в спеціально установлених холодильниках, то це буде робитися лише так. Якщо ми кажемо, що підключення будь-яких тимчасових споруд проходить після отримання сервітуту до електроенергії і вдосконалення документів, це буде здійснюватися лише так. Мер наголосив, перш ніж домовлятись із владою, підприємцям варто навчитись домовлятись між собою. Цю думку продовжив і один із членів новоствореної ради Артем Ващеленко, заявивши, що ставлення до підприємців, охочих взяти участь у роботі ради та увійти до її складу, було упередженим. 44 чоловік. Зрозуміло, якщо ти взагалі чекнувся із тих, хто по процедурі, яку ми сьогодні сказали, вроде як вона успішно пройшла, які сказали, що ми хочемо працювати з містом. От наше видіння, от наше розуміння. На першому засіданні нічого рішено не було, тому що були підложені нові правила, були підложені додаткові требування підприємців. Виступ пана Ващеленка перервала голова Всеукраїнської профспілки «Єднання» Наталія Кожевніна, заявивши, що своїх представників обрали самі підприємці, та ще раз наголосивши, що рада створена не для розпалювання чвар, а для налагодження співпраці. На тому і зійшлися. Тож далі обговорення проходило у спокійнішій атмосфері. Підприємці торкнулись болючих для себе питань – від нелегального бізнесу до прозорості питань оренди землі. Окреслили основні напрямки роботи ради та обіцяли представити мерові свої пропозиції з покращення роботи влади та бізнесу. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для «Об'єктиву».